Допомоги Україні, Ізраїлю, а також Тайваню не пройшов процедурне голосування у Верхній палаті Конгресу США. Про це написали на сайті Сенату Сполучених Штатів Америки. Для винесення законопроекту на голосування він мав отримати хоча б 60 голосів зі 100. Але «за» проголосувало лише 49 сенаторів, 51 проти. Ну, така от ситуація.